Дорога у цьому дворі не ремонтувалась з початку зведення будинку, а це майже 40 років. Зараз же на об'єкті кипить робота. Підрядники встигли зняти старий асфальт і вкласти підготовчий шар. Тепер за допомогою спецтехніки стелять нове покриття. Дуже потрібне справа, тому що були ями, були ритвини. Це, во-первых, порча автомобілів. Ремонти безконечні. Попадали в ці ямочки і... Хорошо. Замечательное дело. Дорогу делают очень качественно. Какая компания, я не знаю. Но красиво сняли асфальт старый, вывезли, все продули, промыли. Шар асфальту регулюють одразу на укладнику. Слідом їде каток та трамбує покриття. Ремонтники запевняють, новий асфальт служитиме довго. Подготовка от 8 до 12 сантиметров, это щебеночно-песочная смесь, укатывается, и после этого 6 сантиметров слой асфальта. Асфальт особый для внутрипроездных дорог, который послужит очень нормально. Цьогоріч на ремонт доріг у дворах Олександрівського району виділили 5,5 мільйонів гривень. Зараз добігають кінця реконструкції на останніх запланованих ділянках. Але нам виділено ще 1,5 мільйона бюджетних грошей і буде продовження роботи. Це підходи к під'їздам, там, де ми не зробили їх, і декілька дорог. Це Поштова 173, Гоголя 145. Ми закінчимо в цьому році вже те, що ми обіцяли, і тим, що ми обіцяли мешканцям міст Олександрівського району. Підходи к під'їздам на цих ділянках плануємо на наступний рік. По всім ділянкам, які ми виконували в цьому році, ми ремонтували і проїзні шляхи, і підходи до під'їздів. Після завершення робіт у дворах на Шкільній ремонти чекають на вулицю Українську 29 та Козачу 1. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал Z.